приколом, ні? Ukrainian fighters have captured Russian army's ammunition depot near Pyatikhatka village of Zaporizhzhia region. A large number of anti-tank, missile complexes and shells, mines, ammunition for armored vehicles, automatic weapons and cartridges were found in Russians' warehouse. Russian servicemen also left their documents and personal belongings before fleeing. Воги нахуй. У нас вони в дефіциті, типи. О, ці, блядь. На АГС, нахуй, ці улітки. Я їбу. Да? А, пусти. Типи, ви бачили, скільки тут нахуй цих АГСів, блядь? Я їбу. Велосипед. Это я его собі заберу, я поїду на ньому. Гарбузи. Може документи. Хуй. На беху патрони, нахуй. Золотий склад, ні? Ну. Ну, на всіх склад в цьому. Диви, бика на беху, нахуй, 30-ка, блядь. Єбать. У них чисто весла, да, я бачу? Да. Нет, мужики, берите этот, СВДшку еще. СВДшка, все есть, она у нас.